Вітаю, друзі! Вже третю добу у всіх соцмережах йде обговорення, майже істерика через завезення індусів в Україну. І я спочатку навіть не міг розібратися, це стьоп чи це серйозно, а потім, коли побачив величезну кількість дописів, при тому від не тільки невідомих людей, а від навіть доволі притуманних, а потім ще й навалу ботів і величезну кількість дискусій навколо цього, то вирішив розібратися. Для цього я промоніторив інформаційний простір, поговорив з представниками декількох великих бізнесів, скажімо так, які зацікавлені в тому, щоб в них була кількість працівників, а також поговорив з одною силовою структурою, яка допомогла мені отримати потрібну інформацію, тому що, я доступу до таких реєстрів не маю. Так от, найцікавіше, що я спочатку думав, що народ стебеться. Відверто стебеться, тому що, про що йде мова? Про завезення мільйонів зараз якихось індусів або бангладешців, або пакистанців в Україну. Але потім я побачив відос, який, до речі, дуже активно пересилають, де людина, нахилившись, при тому я, чесно, не можу з'ясувати, хто це представник Індії, Пакистану або Бангладешу, але всі впевнені, що це індус, на англійською мовою закликає приїжджати до України, бо в Україні одинокі красиві дівчата, а ще маленькі хлопчики і дівчата. Скажімо так. Я не знаю, чому всі вирішили, що це записано в Україні, але я бачу, як це відео активно форситься. Більше того, його розповсюджують люди, які навіть не хочуть з'ясувати для себе, а звідки воно з'явилося. Неважливо, відео в інтернеті з таким закликом, все, це правда. Друзі, зараз знаходжусь на Марсі, закликаю всіх прилетати сюди, дуже гарні умови, пропонують невисоку гравітацію, комфортні стосунки з місцевим населенням. А чому ви не вірите, що я на Марсі? А чому ви вірите, що от той чувак, який записував це справжній індус або пакистанець, до речі, це просто народ один, а віри різні в них. Так от, чому ви впевнені, що він писав це не в Росії і це не ІПСО? Зразу скажу, якщо вам здається, що ніхто не планує в Україну завозити мігрантів, ви помиляєтесь. Але так само скажу, що зараз ви спостерігаєте величезне ІПСО, яке вдало просують росіяни. Поясню, про що йде мова. Моніторинг соціальних мереж дійсно доводить, що проти нас потужна російська інформаційна компанія. При тому влучна, дуже влучна інформація про те, що завозяться от сотні тисяч, а може навіть мільйонів мігрантів, активно просувається через ботофірми, які мають відношення до В'єтнаму, до азійських країн, як це не дивно, і до Росії. Але найцікавіше, всі ознаки старої псохи. Пам'ятаєте тему про Новий Єрусалим? Україну хочуть знищити, звільнити від українців і заселити юдеями з Ізраїлю. І всі вони вже готуються переселитися. Величезна кількість людей постило це, перепрошую, реальних людей. Боти розкидали цю інформацію. І тільки згодом вони зрозуміли, люди, що ізраїльтяни нікуди не поспішають їхати, особливо в Україну. І ніхто не хоче покидати свою святу землю. Більше того, думка про те, що євреї живуть навколо Єрусалиму і в Ізраїлі по багатьох причинах, навіть не підштовхнуло до іншої думки, а як Єрусалим будуть перевозити в Україну? А так, скільки нам того Єрусалиму, да? Можна багато про що говорити. Але довіра до подібних вкидів мене трохи здивувало. Більше того, я поговорив з представниками 3 великих бізнесів. Мені сказали, в Новій пошті вже працює велика кількість пакистанців. Поговорив. Не працюють. Потім в одній аграрній компанії. Поговорив про індусів. Не працюють. З власником говорив. Більше того, він мені сказав, що він не проти був би залучити десь там 8-10 дійсно робітників, які би могли допомагати йому в отриманні прибутку в його бізнесі. Але цікаво, скажіть, каже, платити їм ті зарплати, які вони хочуть, бо індусів Україна не потягне.
Ну, це так, для розуміння. Ще, каже, узбеків можемо потягнути, але через війну вони сюди не хочуть. Але далі найцікавіше. Є доволі високий рівень зарплатні, який офіційно треба платити, які не платять. Це 100%. Друге, бо це економічно невигідно. Друге, кажуть про те, що ще їм треба общагу дати. Так, місце, де вони будуть жити. А ще платити за них, потім посереднику заплатити, а потім вже за півроку треба йому сказати до побачення. Ви про це не знали? Я теж. Але тепер я знаю. Більше того, це закон. Прийшлось вивчити. І все, на півроку такі вкладання грошей, а потім що? До речі, навчання того чи іншого робітника всім нюансам – це мінімум 2-3 місяці. Тож, не дуже вигідно на 3 місяці. Хоча той, з ким я говорив, сказав, що, ти знаєш, от якщо б дозволили завозити і дійсно можна було б створити умови, при яких би це було вигідно. Але тут він знову скаржиться, як класичний бізнесмен, не хочуть за низьку зарплатню працювати іноземці в Україні, навіть з Індії. Не хочуть. Ну і плюс війна щось не дуже сильно мотивує. Є, каже, там експеримент на Закарпатті, там завезли деяку невелику кількість людей, але економічно теж вийшло необґрунтовано. І мова йде навіть не те, що не про тисячі. Ні, значно менше. Поговорив з одним власником великого легпромовського виробництва. Їм потрібні швеї, їм потрібні ті, хто швачки, які будуть шити, але знову кажуть, що конкуренцію не витримують, бо є інші ринки у всьому світі, які пропонують більшу зарплатню. А знову ж, общага, знову ж умови, заплатити за в'їзд, потім заплатити посереднику і знову через півроку до побачення. Так, всі ті, хто займається справжнім бізнесом, знають про ці нюанси. Але ж звідки про це знати тим, хто розповсюджує інформацію? І от тут найцікавіше, бо ця тема виникла фактично як омель з конопель. Не звідки. Просто з пустого місця, але дуже професійно. Вкид, розповсюдження через TikTok, далі через рілси і через сторіс, рілси в Фейсбуці і сторіс в Інстаграмі, дуже швидко, вірусно і професійно. А українці вирішили не перевіряти. Більше того, величезна кількість записів, де обурені українські дівчата кажуть, що ні, ми не такі. Ну, може, ви не такі, я ж не сперечаюсь. Але навіщо ви коментуєте російську псовку? Отут ви такі, розбиратися треба. По-друге, навіть неозброєним оком можна побачити, як цю тему качають в соціальних мережах, але ця тема зараз геть не актуальна. Але вона фактично демотивує багатьох. Бо, як кажуть, вони приїжджають на наші місця, вони будуть працювати, а ми будемо за них воювати. Хай вони проходять через армію. Я не проти, до речі, через армію, будь ласка, але вони і не хочуть і приїжджати сюди, а не тільки йти до армії. І ще один момент. Історія з іноземцями – це ж не перший випадок, коли в це граються. Нещодавно, пам'ятаєте, міністр оборони у нас заявив, Федоров заявив, що от-от будуть іноземців мотивувати приходити і там вирішать проблему мобілізації. Але потім з'ясувалося, що черга не стоїть. Умови не ті, які хочуть іноземці, і зарплатню їм треба платити значно більше. Щось за 30 тисяч іноземець працювати не дуже хоче. Тож, що ми бачимо? Класичні ознаки когнитивної атаки. Розколоти суспільство, посіяти ненависть один до одного, підозру і вороже ставлення до влади, яка це хоче привести. До речі, мене назвати прихильником влади дуже складно. Я Вову, який будує домівку в династії, кожен день згадую і вказую на всі його факапи. Але тут ані він, ані хто-будь інший не має ніякого відношення до того, що відбувається. Тож, російська епсоха, до речі, знову кажу, як цим небесним Єрусалімом, який вкидали. І що я можу сказати? Менше реагуйте емоційно, більше підходьте до цього прагматично. А я буду для вас записувати відео, щоб ви і далі розбиралися з цими темами. Бо якщо виключно емоційно все сприймати, можна ламати величезну кількість проблем. Створити їх, а потім не вирішити. Тому не ведіться ви на цю іпсоху. Не завозять сюди ніхто. До речі, коли я читав, що там ми бачимо їх сотні тисяч вже у Львові, ми бачимо у Рівному, ми ще десь. Б'ють по західним регіонам, тиловим регіонам найцікавіше. У нас є туристи зі всіх країн.
у нас є люди, які живуть зі всіх країн. Я особисто знаю пакистанця, який живе, і одного, до речі, алжирця теж, які живуть на Троєщині ще з початку 90-х. І що? І я вам хочу сказати, я не бачив, щоб переїхали їх родини. У обох українські дружини, обох знаю доволі давно, і не бачив їх в величезній кількості якось, до речі, сини пакистанців цього воюють зараз за Україну. Бо українські хлопці. І ось чого я це кажу? Менше реагуйте на російські вкиди. І буде нам щастя. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували і поширили. Я працюю для вас, а ви допомагаєте мені розповсюджувати правильну інформацію. Окрема подяка тим, хто підтримує ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І все буде Україна. Дякую вам. Па-па.